У літній період через Тернопіль курсуватимуть нові потяги на південь України. З початку червня призначили додатковий маршрут, що відправляється з Тернополя через Одесу до Миколаєва та Херсону. Раніше залізничне сполучення Тернопільщини із південними регіонами не задовольняло попиту пасажирів у літній період. Відтак, в обласному департаменті розвитку інфраструктури сподіваються, що новий маршрут збалансує ситуацію на ринку залізничного транспорту. Жителям області нагадують, що бронювати квитки на потяг необхідно заздалегідь, щонайменше за 2 тижні.